Добрий вечір. Вітаю шанувальників програми «Під абажуром». І нині будемо говорити про класну тему. Мені вона дуже подобається, тому що вона для мене зовсім якась тера інкогніта. Це комп'ютерне програмування, це штучний розум. А чому? Тому що сьогодні, саме 2 листопада, сталася така подія в цьому світі комп'ютерному, і вона, я так вважаю, була визначна. В 1988 році, коли в наші комп'ютери були здоровенні, такі, може, на всю цю студію, в Масачусетському університеті аспірант уже запустив перший вірус. А говорити ми будемо про це з Тетяною Говорущенко, кандидатом технічних наук, виконуючою обов'язки завкафедрою комп'ютерної інженерії і системного програмування Хмельницького національного університету. Добрий вечір, пані Тетяна. Так що там все-таки сталося в тому Масачусетському університеті? Доброго вечора. Сталася така подія, що, як ви вже сказали, аспірант Моріс, його було прізвищем, 23-річний аспірант. Спочатку він працював з програмами, різні варіанти підбирав. І вийшло так, що в якийсь момент він побачив, що якщо він задає малий період циклу, то відбувається дуже часте оновлення програм. І таким чином він використав цю таку, спочатку якби це була його помилка, випадковість, і цю помилку він використав на таку річ, як розробив дійсно перший в світі вірус. Ну, тоді ще так це не називалося, це була просто якби шкідлива так, програма. І що він, кому він зашкодив? Значить, вірус був першим мережевим вірусом, він був поширений мережею інтернет. Пошкодив він роботу 6 тисяч інтернет-вузлів. Це серйозний вірус. Так, наніс збитків майже 100 мільйонів доларів по прикидках різних джерел. Там 96-97, отак мільйонів доларів. Крім цього, це була перша судова справа, і він був, коли виявилося його авторство. Так, я от теж думаю, чим же він був покараний, бідолаха? Так, був покараний 3 роки умовного терміну, йому присудили, і 5 тисяч доларів штрафу. Тобто, звичайно, не страшно. Невеличкий це штраф. Це не страшно. Так. Але мені здається, що це дуже якось символічно, що все-таки в комп'ютерних технологіях використовується от саме випадок як шанс. У нас отак, мені здається, що це дуже життя, тому що часто буває, що випадок – це шанс. А от скажіть, будь ласка, от у наші студенти, які навчаються у вас, вони здатні яке-небудь щось таке придумати, якийсь вірус запустити? Ну, ми, як викладачі, звичайно, їх орієнтуємо на те, що вони не мають бути шкідниками, а мають писати корисні програми, мають все-таки більш приносити користь людям, своєму народу, своїй країні в першу чергу. От, тому, ну, звичайно, вони можуть, тому що вірусні програми – це ті самі програми, які вони, в принципі, вміють писати абсолютно різними мовами, з використанням абсолютно різних технологій. Чому ми їх якраз навчаємо на спеціальності комп'ютерна інженерія? А ось, але, звичайно, я ще раз кажу, що ми, звичайно, їх орієнтуємо, щоб вони не створювали шкідливого програмного забезпечення. Навпаки, боремось, є в них дисципліна безпека та захист комп'ютерних систем, де якраз вони вивчають, як захищати систему. І як подолати вірус. Як подолати віруси, як створювати безпечні програмні засоби, безпечні комп'ютерні системи. Ось, і є у нас навіть на кафедрі наукова школа, яка займається якраз розробкою засобів і методів діагностування і створення антивірусного програмного забезпечення. Діагностування шкідливого програмного забезпечення і створення антивірусного програмного забезпечення. Але насправді, наскільки все-таки небезпечні віруси? Тобто, фактично, вони можуть паралізувати зараз роботу всього, навіть, я б сказала, життя. Так, тому що чим більше проникають комп'ютерні технології і програмне забезпечення в наше життя, а воно вже на сьогоднішній день є все проникаючим. Так, тому це не 1988 рік. Так, абсолютно. Навіть якщо тоді такі були збитки нанесені, так, то зараз абсолютно. Ми повністю залежимо від комп'ютерів, від наших смартфонів, планшети, абсолютно всі гаджети, якими ми користуємось в реальному житті, вони всі пов'язані так чи інакше з комп'ютерними технологіями, з інформаційними технологіями, з програмним забезпеченням. Тому, звичайно, можуть нанести віруси. Звичайно, зараз є дуже потужні вже розроблені антивірусні засоби. Якби всі знають про них, всі їх там встановлюють, оновлюють бази антивірусні і так далі. Але все рівно ми бачимо, що так чи інакше постійно виникають ці ситуації. Тобто так, як в кіно, якийсь геній зло чи там
Так. Починає собі замислювати таку ідею, що він вірусом може заблокувати роботу, наприклад, всіх урядових установ чи ще щось подібне, так, правда? Так. І це реально. Або атакою, зробити атаку потужню, коли просто падає сервер від того, що він не витримує такої навали запитів. Ну, це таке різновид. От. Або вірус, запустити вірус, який взагалі пошкодить програмне забезпечення на тих комп'ютерах. Тобто це взагалі буде тривалий процес відновлення досить, тому що повністю потрібно буде перевстановлювати там якісь певні програми, дані оновлювати, дані можуть бути пошкоджені, серйозні, які дійсно, це може бути важливі. Критично. Да. Пані Тетяна, от цікаво мені так здається, що і буде усім все-таки. От Стівен Хокінг каже, може це якась фантастика, звичайно, але все-таки він як геній пророкує, що штучний розум може призвести до, на жаль, загибелі людства. Так ви думаєте, це реальний сценарій розвитку от саме технологій комп'ютерних, це загибель людства? Ну, я вам скажу так, ми, звичайно, теж використовуємо штучний інтелект, і в нас є й дисципліна така для студентів спеціальності комп'ютерна інженерія, читається ця дисципліна, і якби в нас викладачі на кафедрі багато хто використовував в своїх кандидатських дисертаціях, і я, зокрема, компоненти штучного інтелекту, так, тому трошки знаємо толк, так, скажімо так, в цьому. То це все-таки небезпечно чи ні? Я думаю, що це насправді перебільшено трохи, тому що перше, чому я так кажу, це штучний інтелект і компоненти штучного інтелекту вміють вже розпізнавати емоції людські, але вони не вміють їх генерувати. Тому, тобто створити робота, який би вмів кохати, вмів чимось захоплюватись, тобто мав якісь почуття, поки що це нереально. Тому якби роботи конкурувати з людьми не будуть. Вони можуть виконувати якусь роботу, да, абсолютно, і вони виконують, і зараз вже дуже це популярно, і дуже і на Заході, в Європі дуже багато роботів, але, я ж кажу, вони не можуть конкурувати з людьми, тому що вони не можуть генерувати емоції, тільки розпізнавати людські емоції. Угу. Тому я так думаю, що це перебільшено, хоча да, Стівен Хокінс, він сам користується програмами спеціальними під нього розроблені, він хворіє на склероз, і тому якби, це йому допомагає висловити свої думки, якраз саме оці от, компоненти штучного інтелекту. Американці зараз активно якби, розвивають цю тему, тому що от, не за днями, буквально, здається, от, чи місяць тому вийшов такий серіал, досить такий потужний, я вважаю, з хорошими режисерами, акторами, про те говорить, що створена якби робот-країна. Тобто це називається «Світ Дикого Заходу». Цей серіал, так що дуже цікаво подивитися. І там якраз от роботи вже починають відчувати, так, і відповідно вони постають проти людини. Так, так, ну, що, напевне, це, ну, ми не знаємо, наскільки це все-таки швидко розвинеться і чи може це нам загрожувати. Тобто, можемо такий от підсумок підвести. Так, поки що це фантастика, але, ну, хто знає, дійсно, як ви кажете, в 88-му році, коли був перший вірус, теж ніхто не знав, що через менше ніж 30 років будуть планшети, будуть смартфони і тому подібне. Ну, ми вже з вами обговорювали, що вже оголосив Samsung, що він хоче видати планшет, нова версія, це без меж, без рамки, без тобто рамки, тільки так, там верхня рамочка, тобто, ну і вже не кажемо про китайців, які там зробили вже взагалі дуже свіжого робота, кажуть, що він схожий на людину, так що насправді це все рухається самимильними кроками. Так. Але от мене найбільше, якщо чесно, от в цій системі, саме комп'ютерній, от мені здається, що наша вразливість тут і відкритість, тобто насправді може хто, будь-хто вкрасти інформацію ту, що ви вважаєте дуже інтимною, це ж правда? Ну, трошки є, звичайно, але, звичайно, всі конфіденційні дані, які стосуються там рахунків фінансових чи якихось там особистих речей, вони, звичайно, піддаються шифруванню, піддаються кодуванню. От, особливо, коли ви передаєте таку інформацію по мережі, обов'язковим є шифрування, кодування. Ви його не бачите, але воно є. Воно захищає так чи інакше цю конфіденційну інформацію. Тому якби студентам ми пояснюємо, що чим конфіденційнішу інформацію ви будете опрацьовувати в своїх програмних системах, які ви будете розробляти після завершення навчання чи під час навчання, тому що вони багато хто працюють, то тим більше потрібно, звичайно, приділяти уваги саме
кодуванню, саме шифруванню даних, тому що дійсно можуть бути зловмисники, які можуть вкрасти цю інформацію або використати в своїх цілях. Ну, і ми знаємо, що це і було, зрештою, і є, і я думаю, що і буде. Та, звичайно, так. Пані Тетяна, от мені цікаво все-таки от Хмельницький. Ну, ясно, що це не силиконова долина і не місто високих технологій, але все-таки наскільки у нас розвинута ця IT-сфера? Ну, на сьогодні IT-сфера дуже розвинута, я вважаю, як для такого невеличкого міста, як наш Хмельницький, і розвивається, продовжує розвиватись. У нас є дуже багато спільних фірм, які в співпраці з європейськими фірмами пишуть програмний код, пишуть програмісти код для європейських фірм, на замовлення європейських фірм. Це є і Франція, і Італія, і Іспанія, і Швеція і так далі, дуже багато країн. Наші випускники, зокрема, працюють в таких фірмах, тому я якби це знаю точно, тому що ми підтримуємо постійно зв'язок з нашими випускниками, і вони розповідають нам про те, які саме ресурси вони пишуть. В основному це веб-дизайн, веб-розробка і якісь фрагментарні частини, модулі програмних систем більш крупних. Тобто вони живуть в Хмельницькому, так, і працюють в Хмельницькому, але працюють, так, на фірми більш потужні, на фірми, так? Більш потужні, так. Якраз однією з переваг IT-сфери і таких спеціалістів, наприклад, які би закінчили там комп'ютерну інженерію, зокрема, є якраз те, що вони можуть працювати віддалено. Тобто навіть не в офісі, вони можуть працювати взагалі вдома за домовленістю зі своїм керівництвом, писати сайти, здавати своєму керівництву і так далі. Це класно, спустив ноги з ліжка, і ти абсолютно вже на роботі, і так пишеш, а не будь-який отак час. От ходиш в цю студію ввечері і тут щось говориш. Да. Тобто людина може врахувати свій біологічний годинник, чи вона сова, чи вона жайворонок, чи їй краще в 6 ранку, чи в першій ночі це робити, абсолютно вона може підлаштувати під себе і отримувати не тільки фінансове задоволення від своєї роботи, але ще й моральне задоволення. Ну, я, наскільки знаю, фінансове задоволення там досить значне. Так, досить потужні зарплати. Чим вища посада, звичайно, тим вища буде зарплата. Ну, стартова зарплата для такої посади, як junior developer називається, це якби найнижчого рівня розробник, це десь порядка $600. А як воно взагалі далі піднімається? Тобто, які тут сходинки? Да, тобто, далі це буде вже девелопер, далі буде сеньор, і далі вже про сеньор. Сеньор, а що це означає? Ну, якби старший розробник, якщо так, на таку якусь нашу. Це він керує багатьма розробниками? Ні, він ще не керує, якби керує розробниками, групою і проєктом, це вже project manager, менеджер програмного проєкту. Я реально таке не чула, сеньор, прикольно, щось таке іспанське. Так, сеньор девелопер, так, називається. Тобто, а він що робить? Він просто розробляє програми вищого рівня? Вищого рівня, так. Пані Тетяна. Він може робити інтеграцію різних модулів в одну систему, вже це теж роблять, як правило, сеньори. Тобто вищого рівня. Багато цікавих таких термінів. От сеньор, є ще, я б чула, така мова програмування. От що таке мова програмування? Мова це не есперанто і не англійська, і що це взагалі таке? Оці циферки біжать, це воно, так? Ні. Мова програмування – це така собі спеціально розроблена мова, яка дозволяє запрограмувати будь-який алгоритм, алгоритм вирішення будь-якої задачі. Вона може містити в собі як слова зі звичайної мови, ну не української, на жаль, а англійської, в основному під англомовних розробників, тому що англійська – це мова всього світу. Так, звичайно. А ось. І, звичайно, там є певні якісь службові такі слова, моменти, конструкції синтаксичні. От, в кожної мови вони свої, специфічні. Ну, а такий якийсь значок там можна? От іде, і потім якийсь значок від себе. Таке індивідуальний, я б сказала, код. Чи ні, такого, ну, не буває? Вставити можна, але не буде... Але воно не буде працювати. Не буде працювати, так. Ай, от зараза. Індивідуальність стирається, я б сказала. Пані Тетяно, а ще мене цікавить, припустимо, от за кордоном вони працюють фрілансерами, це ясно. А що вони можуть робити у нас в Україні? І що вони взагалі роблять?
Ну, на сьогодні в Україні теж дуже багато насправді роботи для програмістів, для IT-фахівців, тому що всі ми знаємо, чуємо, бачимо по новинах, що повністю переходить, наприклад, електронне врядування, електронні декларації, електронні банкінги повністю. Тобто всі сфери в основні нашого життя переводяться на електронні системи. Так от якраз програмісти, IT-фахівці розробляють ці всі програми, це програмне забезпечення, яке потім є системою для електронного декларування, чи системою Приват24, чи Ощад24, чи Юнікредит банк онлайн і так далі. Тобто онлайн-банкінги – це теж ось такого сучасного електронне врядування. Ну і, в принципі, всі оці такі, ну, в принципі, будь-які програми для будь-яких сфер життя. Тобто виходить, що все-таки ця сфера активно і потужно розвивається? Так. Абсолютно, це безперечно, розвивається, постійно потрібні фахівці, постійно потрібні нові свіжі люди, тому що дуже багато роботи, дуже багато роботи. Тому наші випускники ніколи не мають проблем з працевлаштуванням, їх забирають ще з третього курсу практично. Приходять, запрошують постійно, приходять з різних фірм і просяться, дозвольте, будь ласка, зробити оголошення, будь ласка, звичайно. І вони вже їх розбирають, тобто студенти, які навчаються, які стараються, які прагнуть знань, прагнуть, мають якусь мету, вони вже працевлаштовані практично з третього курсу. Але ця робота – це настільки постійне вдосконалення, тому що я, насправді, і не думаю, ні я, і ні ви не можемо собі уявити, до чого ми, власне кажучи, в цій сфері дійдемо навіть завтра. Так. Це теж безперечно, тому що, якби, ну, в принципі, можна сказати, що будь-яка сфера потребує якогось розвитку і вдосконалення від людини, яка працює в цій сфері. Але що стосується галузі інформаційних технологій, комп'ютерної інженерії, то тут взагалі постійно, буквально щодня з'являються якісь нові мови, нові технології, нові якісь сервіси. І щоб бути постійно в тренді, щоб знати це все, постійно треба читати, навчатись. Тому, в принципі, і викладачі кафедри активно йдуть в ногу з часом, я вважаю, тому що ми теж слухаємо різні онлайн-курси англомовні, щоб знати якісь новинки і так далі. Постійно читаємо якісь новинки технологій. І, звичайно, ми рекомендуємо студентам теж обов'язково читати, навчатись. І якби з першого курсу ми їм пояснюємо, що IT-сфера, яку вони обрали – це сфера, в якій вони будуть вдосконалюватись протягом всього свого професійного життя. Так. Я от сижу і думаю, у вас така прекрасна робота була наукова про штучний розум. От мене все це зачіпає, ця тема. І от як би ви уявляли, все-таки це ваша сфера, і ви можете собі сфантазувати що-небудь, от наш світ через, ну, 20 не будемо, давайте так, через 30 років. Ну, це взагалі дуже складно сфантазувати, тут як все бурхливо розвивається постійно і так далі. От, так як, ну, я би, наприклад, хотіла, так, можливо, це не фантазія, а побажання, щоб поменше було зловмисників, які би створювали там віруси, чи, а краще вони би свої знання, а це треба мати чималі знання для того, щоб створити вірус, щоб обійти всі сучасні антивіруси. Краще, щоб вони ці знання все-таки застосовували на користь людства, на користь планети. Ну, а як же ж тоді система противаг? Має бути і зло, і добро? Тут у нас варіантів немає. Ну, так, звичайно, але хочеться, щоб таке добро перемагало. І все-таки, тобто ви все-таки думаєте, що, наприклад, через 30 років ми з вами заходимо втомлені після ефіру якого-небудь такого голографічного додому, і там уже ванна набрана, уже все вже зроблено, а ми тільки насолоджуємося. Ну, так, щодо розумних будинків, розумних міст, це вже тенденція, яка вже є, вже вона працює, і вона активно розвивається, і якраз нещодавно я була в Швеції, в Королівському технологічному інституті, теж по гранту, по темпу з проєкту, яких у нас є багато на кафедрі. І, зокрема, якраз був дуже цікавий семінар по розумних містах, по sustainable development, це розвиток, сталий розвиток, те, що зараз теж дуже актуально. Ну, але вони вже щось показували? Так, вони показували, безперечно, в них дуже багато розробок в Стокгольмі. Ну, Швеція – це взагалі передова країна щодо IT-технологій, тут безумовно. Ось, тому
В них дуже зараз вже відпрацьована система така, що центр міста, в них дуже малі вузькі вулиці, центр міста повністю оснащений камерами з розпізнаванням зображень, і він є платним на в'їзд. Якщо машина в'їжджає, значить вона має заплатити. Одразу приходять квитанції, нічого вони одразу сплачують. Нічого тут хорошого, нічого. Але вони розвантажили, вони не мають зараз трафіку, пробок цих. Їздять на велосипедах? В основному, або ходять пішки. Там центр не такий великий, можна ходити пішки. А що іще там таке було? Дуже в них, вони практично відмовились від паперового документообігу, це якщо вже говорити про університети, про установи, повністю все переведено на електронний документообіг. Повністю вони, коли там йдуть на посадку в літак, наприклад, чи в якісь там кінотеатри і так далі, все онлайн-квитки, ніяких роздруківок, ніяких паперових цих носіїв не використовують. Навіть вплоть до того, що на... Вони економлять дерева, які ми знищуємо. Так, на різдвяному ярмарку і те можна розрахувати з карткою. Не треба мати готівкові гроші з собою. В них повністю вони відмовились від готівки. Ось, і от викладачі з університету, з якими ми спілкувалися, сказали, що в мене може бути там 5 крон в кишені, тобто це абсолютно нормально. Але я почуваю себе вільно. Так, в мене є картка, і я в будь-якому магазині, будь-де я розрахуюсь. Якщо мені треба, зараз я по інтернету зроблю платіж, а якщо не по інтернету, в магазині, то теж безплатно. Але зрештою можна собі уявити, яка висока комп'ютеризація має бути. Дуже. Про, як ми можемо говорити, ну, переносити це, наприклад, в Україну, коли в нас, ну, не знаю, мені здається, ще довго трошки до того, щоб в кожному селі був комп'ютер. Ну, так, да, звичайно, але, в принципі, я вважаю, що теж розвиток іде, комп'ютеризація йде вже, і сільські школи в нас мають і інтернет-класи, комп'ютерні класи з інтернетом, з усім, тобто, все-таки, я думаю, що... Що ми рухаємося туди ж. В правильному напрямку, так. От, на жаль, уже ефір нас добігає до кінця, і я би хотіла, щоб ви все-таки, ну, трошки, може, прорекламували вашу кафедру, якщо вона таких геніїв комп'ютерних нас все-таки готує, це класно. Ну, я хочу запросити всіх, кого зацікавила ця тема, кому цікавий світ комп'ютерних технологій та інформаційних технологій, на навчання до нас, Хмельницький національний університет, спеціальність комп'ютерна інженерія. Кому цікаво, можете приходити в будь-який час на нашу кафедру. Кафедра називається комп'ютерної інженерії та системного програмування. Приходьте, ми вам покажемо, які ми маємо лабораторії, яку ми маємо техніку. І що ми можемо, розкажемо, що ми можемо вам дати і чого ми можемо вас навчити. Все-таки, пані Тетяна, скажіть, що у вас не гірше, ніж в Києві, у Львові і... І по Україні, в принципі, так. О! Нас не гірше, в нас дуже гарні лабораторії, дуже гарна оснащеність. Нещодавно відкрили лабораторію 3D-друку, отримали 3D-принтер за грантові кошти також. І маємо 5 потужних лабораторій з потужнім програмним забезпеченням, апаратним забезпеченням. Тому, в принципі, наші студенти абсолютно не відчувають себе якимись ущербними, да, по відношенню до столичних вузів, тому що вони мають все і навіть, може, більше, ніж деякі столичні вузи. Ну що ж, я думаю, що це хороше завершення, таке оптимістичне. І дякую вам за розмову. А глядачам нашим кажу, що все-таки живіть реальним життям, а не віртуальним. І зустрінемося завтра.